Як думаєте, друзі, скільки Україна витрачає в рік на спецпенсії для прокурорів і суддів? Можете поставити на паузу і написати суму в коментарі. Так от, друзі, Україна витрачає в рік 120 мільярдів гривень на спецпенсії для суддів і прокурорів. А тепер, друзі, уявіть собі, якби оця сума була розподілена на пенсіонерів. Всіх інших, не прокурорів і не суддів. Наскільки б збільшилися пенсії? Чому одні отримують 50 доларів пенсії, а одні отримують по 2, по 3, по 4 тисячі доларів пенсії? Чому така несправедливість у нас? Чому звичайний роботяга отримує мізер, за який він не може ніяк прожити, тому що комуналка дорожче, а судді-прокурори, які ще й виходять набагато швидше на пенсію, отримують надприбуткові космічні пенсії? Чому так відбувається? Чому ці гроші, які йдуть на спецпенсії, просто зараз в умовах війни не віддати на фронт, не віддати на дрони? Але Україна витрачає за цей рік, 2024 рік, 120 мільярдів гривень на спецпенсії для прокурорів і суддів. Де справедливість?